моя дорогая Украина. Поздравляю вас с Новым годом, с Рождеством. Сьогодні ми з Сіднейською ялинкою вітаємо з Новим роком та Різдвом славних захисників України. Любі наші захисники, може здаватися, що Україна дуже далека від Австралії. Але це не так. Я хочу, щоб ви знали, коли ви захищаєте рідну землю від російської агресії, ви рятуєте весь світ. Весь світ. І навіть Австралію. Ми впевнені, що ви переможете. І ми будемо вам в цьому допомагати. Боїтеся, як ви говорите, вам Бог допомагає. За вас слава, за вас правда і воля світає. Україна, понад усе. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Happy New Year! And Merry Christmas! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year from Sydney! Woohoo!